І знову всім доброго ранку. Повертаємося в нашу ранкову студію і нагадуємо вам, що сьогодні вівторок і сьогодні день яскравий, день святковий, особливо у студентів. Сьогодні ми вітаємо з Днем Тетяни та з Днем студентів, усі, хто причетні до цього дійства. Ну і який же день студентів без студентів у нашій ранковій студії? Сьогодні з одним із них ми вас познайомимо. Так, і знаєте, коли класно, коли день студента, до тебе приходить не просто студент, а студент за кордону, який навчається в Україні. І сьогодні це Михайло Письменов, іноземний студент із Казахстану. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, давай одразу будемо з тобою знайомитися і розповідати, де ти навчаєшся, на якому курсі і чим займаєшся. Перший курс Карпенка-Карова, акторська майстерність. Також співаю, танцюю, гримірую людей. Серйозно? Грим навіть? Займаюся переками, перуками. Ага. От. І це я навчився в Казахстані. Я ходив в театр, і як-то от прижилось во мені вже це. Так, дивись, якщо ти обрав таку акторську професію, то взагалі дуже цікаво. Знаєте, ми всі звикли, що наші студенти, українці, виїжджають за кордон, щоб отримати там вищу освіту, можливо, навіть більше десь побачити світ. Але тут такий неочікуваний випадок, неочікувана ситуація, що студенти з України не з України, починають обирати все більше Україну. І ось Михайло один із них. Скажи, будь ласка, чому вибір саме впав на Україну? Тому що в 8 класі я побачив ваших акторів, ваші фільми українські, потім артистів, і мені це дуже сподобалось. І я почав дивитися більше, почав вчити мову, щоб розуміти. Українську почав вчити ще в Казахстані? Так. Ну, розумію я її з дитинства, тому що мама українка, тато у мене русський. А там вже як-то пішло. Ну, мої батьки за столом завжди були українські пісні, російські. Я дуже розумію її. Вона мені подобається дуже. У мене друзі з моєї школи, з театру, всі такі, як можна не любити цей язик? Вона така співуча. Українська? Так. Але знаєш, відчувається, що тебе мама українка, тато росіянин? Я на маму схож, тому я більше українець. А відчуваєш себе як теж більше українцем? Тому що коли я вже був в Києві, я їду по Нічному Києву, і у мене в серці тут вже... Все, бо тут я відчуваю себе як вдома. Як тебе не любити, Києве мій? Ти говориш, що ти багато почав дивитися українських виконавців. Хто найбільше тобі імпонує і хто прям зірка для тебе? Звісно, Оля Полякова. Вау! А із мужчин Макс Барських і Меловін. Так, слухай, Оля Полякова. Меловін, ого, це ж він дуже епатажний. Так же, як і я. Ну, першу я побачив Олю Полякову. Поэтому Тіна Карль дуже подобається, але її, коли вона чуть раніше була, її пісні, її образ. Зараз не подобається? Не так, як раніше. Але мої подруги, вони дуже її люблять і кажуть, привези нам колготки Тіни Карль. Тобто є бізнес. Слухай, якщо попросять привезти кокошні Колі Полякової? Сам зроблю. Сам зробиш? Так, я... У нас зараз ми працюємо над спектаклем. Я ж перший курс, і у нас буде дипломний спектакль «Аліса в країні чудес». І я роблю корони королевам червей. Вау, тобто слухай. Скоро Оля Полякова повернеться до кокошників. Саме... Так в неї же корона вже. Снігова королева. Опа, вистава була «Снігова королева», і тепер, мені здається, знаєш, скоро вона тебе знайде через наше інтерв'ю, і буде цікаво. Я дуже хочу піти на «Голос». Це така моя мрія, тому що мені дуже подобається український. Я навіть пам'ятаю, що мамі кажу, от чому це український? Мені дуже подобається, коли усі виходять і так співають, і це, як сказати, заходить прямо в душу, в серце. Українські народні пісні ти маєш на увазі, так? Ні, ісполнителі, які з народу. А російські не так. Вона говорить, тому що українці, вони пахали в полі. А завжди це з піснями, з плясками. А росіяни, вони давно живуть в містах, і голоси немного терялись. Ух ти, яке цікаве порівняння. І, як сказала Алла Борисовна Пугачова, саме найкращі голоси зараз у українців і казахів. Отут якраз і хотілося б запитати, чи відрізняється навчання в Україні і в Казахстані? Дуже. Тому що у нас більш советська така школа була, коли я
тільки навчався, а коли я прийшов в 10 клас, у нас нова програма по бывшей американской такой программе, яка мені не подобалась, але я закінчив школу з таким на конець. Слухай, скажи, будь ласка, якщо, ну, 100% уважиш теж якийсь творчий вуз, акторський вуз, а чому саме український? Тому що я хочу жити в цій країні, працювати тут, вчити мову. А в Казахстан їздить як додому, до батьків, до друзів, і там зустрічатимось зі всіма. Ну, тебе ж то... Так. А важко було вступити в навчальний заклад, тому що все дуже ж таки за кордоном? Дуже було важко, коли ти їдеш в другу країну, і ти не знаєш, які документи тобі потрібні. А, тобто не було консультації попередньої, що потрібно взяти? Мене взяли на консультації. То есть я приехал, я случайно иду в Карпенко, узнавая, когда консультация, в этот день консультации, я захожу, меня взяли. И я узнаю это на другой день, когда я приношу уже правильные документы, переоформленные, ну, переведенные. И нам говорят, что я поступил, и как экзаменов еще не было. А почекай, цікаво. Все ж таки, все одно ця система вступу іноземних студентів, вона більш складніша і така ж випадкова. Як ти? У мене є сусід киргиз, і він мені сказав, що йому теж таке предлагали. А я, видимо, перенервничав і не почув тоді. Ага. От, і мене так взяли, і ми поїхали зі своїм татою одразу в Казахстан робити візу, оформляти все. І я дуже радий тому, що я побував більше з батьками, все ж. Ну, а Київ, звісно, мене так зустріло. Я коли приїхав, думаю, тут такі добрі люди, що для мене було удивлення. А є якісь бонуси в навчанні або там якісь привілегії, коли ти навчаєшся в Україні? Привілегії в тому, що я не здаю українську мову і історію України. Ну, я не вважаю такої привілегії, звісно. А так то, що... Що мені подобається, що мій майстер, він каже, розмовляй українською, тоді тобі буде легше як-то. Так. Ну, можливо, знаєш, викладачі з інших дисциплін такі кажуть, ну, ми розуміємо, дуже раді. А я на екзамені підготувався українською, а він мені каже російською. Ого! А переводити в голові – це не найкраще. А ти попросився українською потім? А. Чи все ж таки взяв російською? Я співав українською там. Угу. Все-таки продемонстрував, що я можу. Скажи, будь ласка, взагалі, знаєш, розуміння студенту у кожного своє. Наприклад, ми з Олесем тут сьогодні згадували свої студентські роки трохи. Чи можеш ти сказати, що для тебе таке поняття? Я студент, і чого тобі хотілося зробити за ось ці 4 роки навчання? Я б хотів попасти на якісь ще відомі телеканали. От першим рієс булася. Будь ласка. А потім дуже хочу як-то проявити себе в актерській діяльності. І в співучій якось так. Ну, звісно, що я іменно в студентські роки, що у мене перше було, це день народження, друзів немає своїх. І я почав спілкуватися зі всім 6-м поверхом. І мені устроїли день народження на наступний день. Круто. І це було так круто. В перший день ми відсвяткували в Карпенко, а потім в суботу, я пам'ятаю, що це було, вечором я прихожу з пар, і мене вже чекає сюрприз. Ну, така вечеринка була в стилі 90-х. Клас! Так, я обожнюю 90-ті. І не західні. Я там не був, але їх люблю. Ні, ну, стиль іменно. І пісня не западні, а іменно от такі совєтські більше. Тому що, як мама розказує, ми були зовсім дикі. Що дівчинки завжди собі зачіску таку робили, що начесували чолку. Слухай, а ось перша сесія ж пройшла. Як воно було і чи є якісь ще, знаєш, чи живуть ще якісь повір'я та прикмети? У мене завжди було, що бабусі мені клали таку монетку дуже большую, 100 тінгє. Вона сама большая така, під п'яточку. Коли я йшов на екзамен, я здавав. А тут я щось думаю, так, не буду нічого робити, попробую сам. І все вийшло. А не тиснула ця монетка під п'яточку, коли ти йдеш? Мабуть, незручно, але щось мені підказується. Тим більше, що я був завжди в туфлях, а туфлі для мене – це неудобна обувь. Я думал, когда побыстрее их снять? Я не могу уже. То есть у меня это от мамы досталось. Еще я не могу с собранными волосами никогда ходить. У меня были длинные волосы, когда решили собрать волосы.
Ладно. Но когда я выхожу с, ну, там, со школы, или это, я сразу вот так вот взрывал себя, и мама мне рассказала, что она так же делала всегда. А бабушка у нас ходила всегда. Высокая прическа. Как Барт Симпсон? Она спала с ней. Я говорю, как? Она говорит, ну она же на неделю ее делала. То есть это не на один день, думаю, ужас какой. Ну, скажи, будь ласка, ще про іспити. Ось саме зрозуміло, монетку ми викинули, ми вже без неї складали іспити, а можливо, халяву викликали, можливо, не знаю, там... Ні, халяву не викликали. Хоча, може, хтось із однокурсників, да, я ні. Ну, а якось одно, ну, знаєш, зараз просто цікаво, чи хоч хтось робить якісь ще прикмети для сесії? Так, у нас перший іспит це був, зараз скажу, ритміка. А там начинается вот это по-разному ноги, по-разному руки, главное попасть. А у меня как ритм, я держу, а мозг у меня не умеет все сразу делать. Это, знаете, все равно, что сказать, одной рукой нарисую квадрат, одновременно при этом рисую круг другой. То есть, но я там пытался как-то и получил. Но это был самый сложный экзамен. И самый последний, 29 января, это было, это уже был актерский. Вот там мы волновались. Вот это был, конечно, мы все сделали, слава богу. А дивуються викладачі, що ти з Казахстану? Так. А мені... А чому? Ну, тому що іноземець, і думаю, що я не розумію українську, і думаю, що їм буде важко. А у нас мовний режим, і я спокійно розмовляю, і розумію. І я говорю, не безпокойтесь, все буде добре. І як-то так сложилось, то, що мої викладачі в мені дуже так уверені. Они говорят, у нас есть там такой-то ученик тоже с другой стороны, вот он вообще не понимает. Поэтому он перевелся с актерского курса на, по-моему, на звукооператора. А скажи, будь ласка, ты кажешь, что есть ще студенты, которые за кордону, а чи є, вы знаете, типа, своя какая-то движуха, что вы там... Нас поселили в одну комнату. У вас есть окремый кинат. Да, один, он снимает фильмы, то есть он на оператора или кто он там, не помню, он туркмен. Но у него мама украинка, он получил вид на жительство, и он дуже спокойно размовляет украинскую. И он мне каже, представляешь, я прихожу там к, как их называют, уже забыл, главный гуржуточка. Документанта. Да-да-да. И она его спрашивает то, что своим хочешь? Он подумал, к своим однокурсникам. А он приходит, там сидит кыргыз и я. Он такой, я, конечно, понимал, что к своим это, возможно, туда, но меня, видимо, не туда послали. Нас заселили 6 человек в одну, ну, у нас большая комната. И когда заходит какой-то Сёмый, и думаешь, так, мы в один раз хором сказали, мы надеемся, это не наш новый сусід. То есть у нас так было. А як сприймають взагалі українські студенти, ось студентів за кордон? Дуже так на мене посмотрели, говорят, так ти ж не похож. Я говорю, так у мене мама українка, а папа русский, і не должен. І главный вопрос, как они туда попали? Я говорю, Радянський Союз. Допомню їх. Вот. А так спокойно, особенно удивляться то, что я знаю украинский. И я когда шел на эфир ночью, я не спал. У меня ночью... Ты уже с ночи шел на эфир, да? Да, у меня хвилювання появляется ночью всегда. У меня начинается вот это вот, волосы на себе вырываю. Подруга говорит, не хочу выглядеть дурненьким, что я на суржике балакаю. Она говорит, слушай, у нас многие люди не умеют говорить чисто на украинском, а ты хотя бы пытаешься. І мене це успокоїло. Це похвально, до речі, так. Я можу лише поаплодувати. Скажи, а ти скучаєш за Казахстаном? Очень. Ну, більше за батьками. І я живу у морі, а тут сухий клімат. І мені немного було зручно, не очень зручно привикати до цього, тому що тут холодніше, либо жарче. Я скучаю по морю больше, но чувствую себя тут больше как дома среди вашего населения, потому что все такие добрые. Также скучаю, конечно, за школьными годами, потому что мы с друзьями были такие все, так скажем, отбитые, как у нас говорят. Но это так было круто. Я думал, что там проблемы, вот это проблема. А сейчас думаешь, ага, вот бы вернуть эти проблемы. Слушай, давай на завершение ты зараз скажешь какую-то такую короткую пораду всем студентам, может, даже их привитаешь, и чтобы уже сегодня все святкували цей день студента. Я хочу привитати вас днем студенту и сказать ему, что не бойтесь ніколи чогось достигать. Потому что я дуже хвилювався, смогу ли я поступить. И как-то сложилось, поэтому
Мечти збуваються у тих, хто мечтає. І ми віримо в те, що і ваші мрії будуть здійснюватися. І нагадаємо вам, що сьогодні День студента та День Тетяни. Обов'язково всіх привітайте. Так, тому ми запросили до нашої ранкової студії іноземного студента Михайла Письменова.